Красива смесь крові. Чого всі думають, що в мене якась смесь? Я українка. Ну як? Ні, ну як вам сказати? У мене, типа, мама українка, а батько не українець, так би скажемо. В принципі, так, да, я практикала, трошки є. Трошки намішано щось, так. Да. Звідки красуня? Красуня з Полтавської області. Боже, так губи намастила, наче сало накрасила. Українка, але сало я не знаю. Я не знаю, як можна їсти сало. Для мене це просто якась убійственна їда. Так, о, 200 лайків, буде 10к. Да, да. А ще любиш їсти. А що? А ти в нас що ще? Малиш, малиш. Ми знаєте, який в мене був прикол? Дякую за підписку. Я роки два назад, коротше, всіх називала малишами. Малиш, я не знаю, чого, де я це взяла, і я постійно малиш, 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 малиш. Думаю, що я несу, які малиші? Я казала, типу, там, малиш навіть не того, хто там старший за мене, я не знаю. Там. Коротше, бред. Так я ще собі взяла, я не знаю. Так, Катрин, Артём, привет. В Києві. Та ні, що ти мала? Я ненавіжу, коли мене так називають, пожалуйста. Не треба мене так називати. От це малая, боже, мене так харе. Малая. Я ненавиджу це слово, просто ненавиджу. Що слідуще включити? Ви так такого, що так? Що я навіть рати, я ж не кушу. Я вже наїлася. Ну ти ж, типу, я зітра ніколи. Где половина кофти чи що? Немає. Там малиш то позивний. О, так от прикольно. Мене типу, дуже прикалують позивні. До мене колись, це ж дуже давно, заходить хлопчик. Він каже, у мене позивний Барні. Боже, каже, який солодкий просто. О, мені так ця пісня подобається, за горизонтом десь у світі перелеском коні. Ми завжди буду твоєму хоронцем. Здрастуй, Кракен, привіт. Випускайте Кракен. Чи може верхня губа касатися носа? Не знаю. Ну, типа, якщо вони дуже накачені, то можна. У мене ще не дуже. У мене... О, восходяща звезда номер 68. Прикольно. О, мені до 67-го місця, знаєте, що треба? Мені треба, знаєте, що? 11 алмазиків. 11 алмазиків! Маркос, що ти мені кидаєш ту видру? Ти на що натикаєш? Андрес, дякую за підписку. Thank you. Пам'ятаю ці дні і ті ночі. Одинадцять. Одинадцять алмазів. Не хочеш нам допомогти в 67? Лише 1% зі 100. Лише 1. 24. А мені 20. Я цю пісню, як вона тільки вийшла, я її слухала просто 24/7, не знаю, чи це вплилося. Але я дякую за підписку. Мені. А мені, я знаю, скільки тобі, 25. Я знаю. Де ти є, що тебе немає? Що тебе не вистачає? Я знаю це. Ну, конечно. Привіт, Кроха. О, Кроха це вже покраще, чим мала. Я в Полтаві, класно? А я не в Полтаві. Писочок не бачу. Зараз поїду на Брогу, буде вообще красотка. У світі перехресних вогнів.
привітка. Дякую вам за підписку. Моєї подруги. Так, я десь уже це чула. Вже мені хтось таке писав. У моєї подруги є проблема. Це ж максимально тупий вопрос. Так ж таки справи. Ну що, хоч хто-небудь пішов до мене в інстаграм? Чи ні? Сонечко, боже, я люблю сонечко. Ну, прибучка пішов, чого ти пішов, Марко? Ти ще прийдеш? Ти ще прийдеш до мене? Даже під рекламу буду танцювати. Мабуть. Чого мабуть? Я не люблю непевних чоловіків. Треба будь, як це, мабуть. Let's go play, let's go play. За горизонтом десь десь. Ой, потрібно один на цю планету сьогодні. Я хочу почути цьому. А давай спільнити. Все, давай, хорошо, до дня. Завтра запишу. Дякую за підписочку. Мені так ця версія також подобається. Ну це така, знаєте, типа не дуже ритмічна, дуже не повиділуєшся. Ще раз похвастаюсь маніком, ну так а що, коротше. Отут у мене... Отламується вже, я в шокі. Коротше, він переламався. І це трошки больно. Я з Полтавської області. Так, я в шокі, тупо ніхто не...